В Україні запустили електронне бронювання. Відтепер отримати таку відстрочку від мобілізації онлайн можуть працівники підприємств, які визнані Міністерством економіки критично важливими. Послугу надають через портал «Дія». І скільки часу розглядають заявки, хто як, які документи має подавати до бронювання. Про це далі говоритиму з Валерією Ткач, заступницею директора департаменту з розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації України. Пані Валерії, вітаю в ефірі. Доброго вечора. На початку місяця розпочали бета-тестування електронного бронювання через портал «Дія». Розкажіть, як показав тоді себе цей алгоритм? Скільки співробітників забронювали, наприклад, у такий спосіб? Послуга електронного бронювання в першу чергу створена для спрощення і прискорення механізм бронювання та усунення людського фактору, оскільки раніше інформація перевірялась тижнями вручну, і відтепер весь процес бронювання відбувається автоматизовано приблизно годину. За період закритого бета-тестування було заброньовано близько 1000 осіб, і у багатьох випадках тестування якраз підтвердило факт того, що електронне бронювання економить багато часу і триває взагалі 15 хвилин замість тижня. Тому ось такі результати бета-тестування. Чи були якісь проблеми під час тестування? І якщо були, то чи вдалося їх повністю вирішити? Проблем не було. Навпаки, ми з закладеної доби на обробку цих списків якраз побачили, що списки обробляються набагато швидше. Тобто 15 хвилин, максимальний час очікування – це була година. От зараз, коли сервіс запрацював повноцінно, чи є вже у вас якась статистика перша? Скільки компаній, наприклад, долучилися до системи? Так, статистика вже перша є. За допомогою електронного бронювання вже забронювалось 32 тисячі працівників критично важливих підприємств. Збронювали компанії, як і приватні, так і державні підприємства, і комунальної власності. Тож, такий великий перелік компаній. Зараз в єдиному переліку компаній, які можуть бронювати, вже близько 8,5 тисяч компаній, які мають відповідний статус. І десь близько 3 тисяч компаній вже взяли участь в електронному бронюванні. Тоді детальніше, будь ласка, розкажіть щодо процедури подачі цих заявок. Яка вона? От просто покроково, щоб людина розуміла, як їй здійснювати це бронювання. Звісно. Перший крок – це отримати статус критично важливого підприємства або підприємства, якого надає товари чи послуги Збройним силам України. Надалі керівник підприємства або уповноважена особа з компанії може подати заяву на бронювання. Для цього керівник заходить на портал «Дія», «Дія.gov.ua» під електронним підписом підприємства, обирає необхідних працівників, які він хоче забронювати. Це можна було завантажити списком або подати вручну. І далі система здійснює автоматичні перевірки. В першу чергу це наявність трудових відносин перевіряємо з цим підприємством і відомості в реєстрі військовозобов'язаних працівника. Якщо всі ці перевірки були успішні, то працівники автоматично отримують бронювання і їх статус в резерв плюс, статус бронювання одразу оновлюється. І вони зможуть це побачити в застосунку «Резерв плюс». Якщо перевірки не пройшли, то керівник підприємства повідомляється також про це в електронному кабінеті і зазначено чіткою причиною. А скільки може по часу тривати от саме процес розгляду заявки? І, до речі, який відсоток відмов, чи відомо, і з яких причин зазвичай відмовляють? Відмови. Їх насправді небагато, невелика кількість, але здебільшого це працівник або вже заброньований, наприклад, його повторно хотіли забронювати, або особу не знайдено в реєстрі військовозобов'язаних, або особа не перебуває в трудових відносинах. І також з цим працюємо, оскільки раніше компанії повідомляли про працевлаштування через квартальні звіти.
А зараз, оскільки набір на підприємство відбувається постійно, тобто в реальному часі, ми створили такий механізм, який спростить підприємствам спосіб подачі цієї інформації на порталі Пенсійного фонду України. Вони зможуть протягом 2 днів з дня працевлаштування подати повідомлення відповідне, і протягом 2 діб якраз інформація оновиться, і цей співробітник буде вже наявна можливість його забронювати. Це основні такі причини. Ви сказали, що можна списком подавати працівників, яких хоче роботодавець забронювати. А чи можна забронювати, наприклад, одного окремого працівника через дії? Так, звісно. Будь-який час доби керівник може зайти на портал дії, обрати одного, двох або 100 тисяч, в залежності від кількості працівників компанії, відповідного ліміту, і тому це не має ніякої залежності тут. Раніше взагалі подавали списком, і якщо в одного співробітника виникали якісь там неможливо не пройти перевірку, то весь список відправлявся вже без розгляду, і треба підприємствам було починати процедуру зі спочатку. А в нашому випадку цього не потрібно робити. Тобто, якщо підприємство подає список зі 100 людей, і в одного не пройшла перевірка, то тільки він не заброньований, а всі решти 99. Вони відповідно забронювалися. А як отримати витяг про бронювання? Чи необхідно після його отримання там працівнику чи роботодавцю, наприклад, до ТЦК про це повідомити? Ні, не потрібно. Інформація одразу оновлюється в мобільному застосунку Резерв Плюс. Також в ньому доступна можливість генерувати PDF, його роздрукувати в разі потреби. І незабаром така ж можливість з'явиться на порталі Дія. А як швидко бронювання підтягується у працівника в Резерві Плюс? І чи це відбувається лише після того, як ТЦК вручну внесе дані в систему? Чи це якось інакше відбувається? Інакше, тобто в процесі бронювання після здійснення всіх необхідних перевірок автоматично працівника переводяться на спеціальний військовий облік, і ці зміни зафіксуються в реєстрі військовозобов'язаних. Тобто одразу в реєстрі формується запис про бронювання та дату останнього дня бронювання. І ця інформація, оскільки Резерв Плюс, мобільний застосунок, вони відображають якраз інформацію з реєстру, то одразу як з'явився запис в реєстрі, так інформація і оновляється. Тобто не потрібно ніяких підтверджень ні з боку ТЦК, ні з боку інших міністерств. Дуже дякую, що прояснили для нас усі ці важливі моменти. Нагадаю, це була Валерія Ткач, заступниця директора департаменту з розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації України.